Відео ми змогли подивитися завдяки Energies Production. Це по-перше відео. А Energies Production змогло зняти це відео завдяки організаторам з Пандони. Так от, зараз у нас вже має двоє хлопців, яким ми завдячуємо за те, що відбувається в Кримській Підійському Боязному Діло. А саме, по-перше, у нас на зв'язку Андрій Зайць, режисер Energies Production. І Валерій Кастро, голова регіонального відділу в Хмельницькій області Всеукраїнського альянсу сприяння проведенню чемпіонату Європи з футболу в Україні. Хлопці, добрий ранок! Добрий ранок! Привіт! А ви зараз, ми бачили по телевізору фан-зону, ви зараз знаходитеся безпосередньо там, тому що я знаю, що в фан-зоні Хмельницько-Подільському безкоштовний інтернет. Так точно, у нас Wi-Fi безкоштовний, і всі відвідувачі можуть зайти в інтернет без пароля і скористатися, чи зайти в ВКонтакт, чи в Однокласники, чи на Фейсбук. І вони всі зразу пишуть, що тут класно, і всі прибігають на футбол. Те, що класно, ти українсько-дійський фан-зон, де вам можна подивитися навіть із відео, але ми бачили, що це футбол дивиться. Хотілося питати, що крім футболу, які заходи проходять, що ви там робите, які концерти, що там? У нас наповнення дуже потужне. Ми відкрилися 8 червня і щодня в нас проходять певні заходи. Крім трансляції, як основи, у нас зараз буде починатися англійський табір. У цей тиждень у нас буде він проходити. Наступний тиждень буде чемпіонат між дворовими командами з футболу. А останній тиждень у нас буде безпрецедентна подія. Це міжшкільний чемпіонат з футболу Євро-2012 в Кам'янці. Так класно співпало, що у нас 16 шкіл і 16 команд приймають участь в Євро. І ми зробили 15 травня жеребкування. І кожна школа грає за якусь країну. І створенням своїх фан-клубів. І саме останній тиждень Євро буде відбуватися цей чемпіонат ось тут, на нашій фан-зоні. І крім... цікаво, не билися школи рівні з собою, хто буде розказати Україну? Ви не повірите, найпершою країною, яку витягнули, була Україна. Перша країна, яку брали, так. Так, так. Першою країною, яку обрали, була Україна. Андрій, хотів вас запитатись, ваша компанія, все ж таки, як я розумію, ви режисер Energies Production, чи будете ви знімати ці всі штуки теж? Так. Да. Я дуже люблю спорт. Контакт, всі зможуть подивитися. Все ви побачите. Я дуже готуюся до сьогоднішнього матчу, дуже буде багато цікавого. Так як на перший матч пішло близько 3000 чоловік, на цей матч обов'язково після цих відео, після цього всього в інтернеті бум, прийде дуже багато, як можна сказати, як на концерт. Хлопці, розповідає Україна, Франція. Хлопці, що буде сьогодні вибачити? Ви будете збирати багато більше, ніж цього. Буде, мабуть, 13-3, як мультику про козаків. Ми очікуємо і активно готуємося, щоб технічно в нас були всі справності і всі можливості протранслювати цей матч. Розуміло. Я навіть знаю, що взагалі планувалося відкриття 6 фан-зон, зараз працює 5. Де ще крім Хмельниця Подільського працює фан-зон? Де одна Хмельницька? Значить, в Хмельницькій області має діяти 6 фан-зон. На сьогоднішній день діє 5. Це Нетішин, це Летичів, це Ярмолинці, Дунаївці і найбільша в Україні – це в Кам'янці-Подільському. Я не побоюсь цього слова найбільша, тому що наймасовіша і... У нас є дозвіл УЄФА або ліцензія УЄФА на трансляцію матчів саме на цьому місці. Так, зрозуміло. Що ж, Валерій, Андрій, ми дякуємо вам за цей зв'язок. На жаль, не все ми встигли розібрати. Трішечки були в нас проблеми зі зв'язком, можливо, це пов'язано з погодою, а можливо, це пов'язано з хвилюваннями всіх українців, в тому числі подолян. Серця б'ються дуже швидко.
швидко. Серце починає битися швидше, коли говорить, що сьогодні вже грає Україна проти Франції. А вже дуже хочеться зберігатися, щоб наші хлопці допомагати нашій 11-ті. Тому, хлопці, ми з вами прощаємося, а вже усім подолянам кажемо про те, що зараз ви можете подивитися відео, такий своєрідний промо-ролик, що ми зробили Україна в Франції. Вболіваємо за Україну разом. Cause you'll be lighter than